то часу, щоб це говорити, але я чогось зараз згадала, як пішла зі своєї посади Лана Зеркаль. Тобто ми бачимо, що люди потужні, які чогось зробили саме для України, причому, ну, самотужки своїми власними можливостями професійними, вони там не приживаються. А мені цікаво, чому на них не хочуть спиратися? Нехай їх одиниці на усе міністерство, наприклад, там, або якусь структуру певну управлінську. Чому на них не спираються? Чому така, ну, чому таке побоювання людей, які мають якісь фахові характеристики? Значить, ці люди, які мають свої політичні амбіції, вони це бачать. І люди, які не попадають під лояльність, під їхній формат, я б так сказала. Да, вони професійні, але вони для них неформальні. Вони їм не цікаві. Тому що вони, якщо ми переписку в чаті зараз з вами вспомним, то що в той переписці? Цей хороший, цей того, цей сват, цей брат. Ви ж бачимо, як, на чому політика кадрова строїться. Тобто побоювання лише політичних амбіцій, бо на цих людей варто б спиратися, бо вони можуть виконати і те, що ти пообіцяв за тебе. Ну, розуміючи, що вони більш, можливо, мають там досвіду в цій сфері, цій галузі. Тут виключно політичні амбіції, ви думаєте? Політичні амбіції, так. Тому що людина, яка знає і фахова, що вона буде робити сьогодні і завтра, і як треба строїти цю також соціальну політику, вона буде відстоювати свої інтереси, інтереси держави. А я думаю, нашій владі це не цікаво. Це людина, яка відкрила рот. І не там, де потрібно.